Власть экономит на украинцах, урезая нормативы потребления газа для населения. Об этом заявил нардеп Сергей Каплин. По его словам, в этом году на один квадратный метр полагается 5 кубов газа, хотя еще 2 года назад было 7. И пока украинцы переплачивают за недоотопление, на содержание «Нафтогаза» уходит около 2 миллиардов в год. По словам лидера соцпартии, именно поэтому он инициировал изменения в законодательстве для граждан, имеющих право на субсидию, чтобы установить норму не менее 400 кубометров газа в месяц. І я особисто від імені Соціалістичної партії України, як лідер Соціалістичної партії України, вимагаю для простих людей у Кабінету міністрів України, у Верховної Ради України суттєво збільшити норми споживання газу. Це ми зареєстрували проєкт постанови Верховної Ради України. Зміни до законодавства, на рівні закону встановити нижню межу норм споживання для населення на рівні достатньому для того, щоб проста людина могла спокійно перезимувати зиму.